Тарас Пиріжок, криміналіст Тернопільщини, каже, у складі зведеного загону поліції ніс службу у Харківській області. За його словами, там разом з колегами ексгумовував тіла загиблих від російської агресії людей. Також поліцейські обстежували будинки, що зруйнували російські військові. Якщо і до матеріальних втрат можна хоч якось і звикнути, то до втрат серед цивільного населення ніяк. Всі ділянки території на деокупованій Харківщині були дуже сильно заміновані. Це були як посадки, поля, а також деякі дороги. Ми бачили дуже сильну руйнацію, а саме будинки були зруйновані до фундаментів, автомобілі розтрощені, цілі села були зрівняні з землею. Тарас каже, їздив і на Херсонщину. Згадую, як 6 червня російські військові підірвали Каховську гідроелектростанцію. Вранці нам подзвонило керівництво і повідомило про сам підрив. І нас всіх негайно зібрали по тривозі, і ми вирушили у місто Херсон для ліквідації наслідків підриву Каховської ГЕС військами Російської Федерації. Після самого підриву вода хлинула дуже стрімко, і рівень води піднімався близько 30 сантиметрів в годину. Після першої доби самої повені вода піднялась вже на декілька метрів. В деяких місцях вода досягала більше 6 метрів, і ця вода покривала дахи будинків. Тарас Пиріжок розповідає, за його підрахунком, за один день російські військові понад 500 разів обстріляли Херсон. Криміналіст каже, готується до інших поїздок на деокуповані території України. Війна триває і окуповано ще більше як п'ята частина території нашої України. Узагальнюючи мої ротації у Херсонській та Харківській областях, я здобув неоціненний досвід за таких тяжких умов. Війна закінчиться нашою перемогою. І кожен на своєму місці має зробити все, аби ця перемога стала найшвидшою. Тетяна Панченко, Суспільне новини, Тернопіль.